З нами ціла олімпійська родина Дніпра. Це найкращі спортсмени Дніпропетровської області і керівники обласної ради і депутати. Дякую вам за захист нашої батьківщини. Низький уклін вам і сказати, що ми завжди з вами. Дякуємо вам, що ви захищаєте нашу країну. Дякуємо вам, дякуємо шановним нашим лікарям. Така потужна команда за вами стоїть. Це так символічно. Дякуємо нашому Сергію Анатолійовичу, безумовно, спортсменам. Ви 10 кілометрів кожного дня. Мой приклад це вам наука. Це 2 роки. Дякую.